Привіт, Україно! Сьогодні я хочу презентувати тобі новий гербіцид від торгової марки Nertus – це Convoy. Він для зернових колосових, озимих і ярих, для пшенички, для ячменю. Я підозрюю, що навіть і для жита можливо його використовувати. Більш детально ми його сьогодні розглянемо про його характеристики і про наші плани використання його на наших полях. А перед початком хочу звернути вашу увагу на аграрну розписку від Nertus. Це пропозиція, яка не менш цікава і не менш солодка для аграріїв нашої країни. Вона уособлює собі допомогу від компанії Nertus нашим аграріям, тим, у кого є проблеми з коштами. Тобто аграріям, кому треба придбати ще засоби захисту рослин, там, фунгіциди, насіння, ще щось від торгової марки Nertus, вам не потрібно бігати по банках, ставати навколішки, збирати купу довідок, які майже взагалі я не розумію, кому вони і для чого вони потрібні. Ви просто перейдете по посиланню під даним відео, і вас спеціалісти з компанії Nertus проконсультують у цьому питанні. Розкажуть все, як це робиться, які умови, коли розрахунок, як він закріплюється і всі-всі деталі, які вас будуть цікавити по даному питанні, по аграрній розписці, все вам розкажуть і покажуть. Рекомендую звернути на дану послугу увагу. Тепер поговоримо про гербіцид Convoy. Це трьохкомпонентний гербіцид. Він б'є основні бур'яни, які у нас посіяні в зернових колосових. Також стійкі до євролайтингу або імі, гібриди, яких називають по-нормальному, соняшників. Ми закладемо демо-поле, так зване, з використанням цього гербіциду. Тобто тут баночка 250 грамів, приблизно це на 5 гектарів площу обробки цього гербіциду. І ми закладемо демо-поле з використанням цього гербіциду на пшенички. І побачимо, будемо сподіватися на добрий результат, звісно, спрацювання даного гербіциду. І з виливом 50 літрів робочого розчину на гектар побачимо результат спрацьовування даного препарату. Тут у нас три речовини. Трибенурон метил 300 грам на кілограм, флорасулам 105 грам на кілограм і триасульфурон 95 грам на кілограм. Якщо щось невірно прочитав, вибачайте, будь ласка, я не зовсім хімік. Завдяки цим трьом діючим речовинам ми і досягаємо контролю широкого спектру бур'янів зернових колосових і падалиці соняшників до євролайтингу і до технології Сумо, експрес-сан, як вони називаються ще. Ну, коротше кажучи, всю падалицю, по суті, цей гербіцид буде контролювати. Сміливо можна сказати, що він конкурентний по ціні з подібними препаратами, які містять в собі три або більше діючих речовин, передбачені для використання на зернових колосових. В подальшому буде відео по використанню даного гербіциду, ми покажемо, на якому полі ми його використовуємо, в яких нормах і все інше. В подальших відео ми покажемо його використання, коли прийде час на полі, ми будемо ним обробляти. І потім вже по збиранню врожаю, по косовиці, ми покажемо результат, власне, спрацювання цього гербіциду. Ну, я думаю, результат буде показуватися тим, що пшеничка буде чистенька, красивенька, сухенька, все буде як положено, а не зарісша в бур'янах і в падалиці соняшників. Обробляти ми будемо саме поле, де точно у нас були соняшники під Clear Field, щоб спрогнозувати і показати його роботу саме з цими соняшниками. Де придбати даний гербіцид, я посилання залишу в описі під даним відео. На цьому наше поверхневе знайомство з цим гербіцидом, в принципі, завершено. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, всі корисні посилання для вас залишаться в описі під даним відео. Це і на гербіцид, де можна його придбати, і на аграрну розписку від Nertus. До зустрічі в наступних відео і будемо контролювати цей гербіцид в наступних відео, коли ми ним уже будемо працювати. До побачення.